Згідно із законом про квоти на музику, державною мовою 25% пісень на радіо мають бути українськими. Наступного року цей відсоток має зрости до 30%. Домовлялися про такі цифри всі разом – музиканти, правовласники, народні депутати. І що з цього вийшло та чи вдасться радіостанціям сьогодні слідувати букві закону? Далі у сюжеті. За годину на радіо можна почути 12 пісень. Тепер 4 з них мають бути українськими. У разі порушення з правовласника станції стягується штраф. Якщо випадок повторюється, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення відбирає ліцензію. Правила жорсткі, і слідувати їм дуже важко, розповідає директор Радіо Мікс Дмитро Запащиков. Він намагається привести ефір у відповідність до норми закону майже 3 місяці. Да, ми з літа сиділи, от наш музикальний редактор Слава Ібряєв сидів. Каждый день мы перебрали гору материала, но, опять же, на радио крутятся хиты. То есть проходные песни на радио не попадают. Даже молодежь, которая присылает свой контент, вообще им объясняет, ты закон знаешь какой? Ну, о том, что сейчас 25% квоты украинского языка. Нет. Сейчас огромная возможность попасть на радио, сделайте хороший продукт, принесите, его возьмут. Національна рада сподівається, що у зв'язку з квотою вітчизняні виконавці будуть більше співати державною мовою. Лідер дніпровського рок-гурту «Ток» Андрій Підгайний зізнається, на їхню творчість новий закон поки що ніяк не вплинув. Хоча крім російської, білоруської та англійської, вони пишуть і рідною. Перші наші україномовні пісні з'явилися там ще до Помаранчевої. У нас з'явилися. Нам друзі сказали, що це за це, що це не модно. Нам все равно, модно, не модно. Не україномовний контент, наверное, да, а україномовний якісний контент, потому що є україномовний этот, как его, ректор співучий, так это ж ужасно, это ж позор. Реакція аудиторії на зміни у радіомовленні ще невідома. Принаймні, слухачі Радіо Мікс, каже пан Дмитро, за 2 тижні квотування жодного разу не поскаржилися. Але ми поцікавилися у дніпрян, як вони ставляться до пісень державною мовою на радіо. «Океан Эльзы», который поддерживает украинских бойцов, или «Скрипка», это да. Если это будет Ани Лорак, я против. Имеет продюсера россиянина, тоже есть украиномовная, но как-то странно звучит в то время, как Россия является агрессором. Ну, не то, что не нравится, я как бы слушаю украинскую музыку, но не так сильно к ней пристращен, как зарубежной. Один из флагманов украинской рок-культуры – это наш любимый «Океан Эльзы». В общем-то, он популяризирует украинский язык настолько, что он сейчас реально в тренде. Репертуар наскільки паршивый. Оце типа «Мама купила коника, ногу звело». На більше ума нема. Або спеціально провоцирують, щоб люди не любили українську естраду. А українська естрада – отака. Послухайте «Х-фактор», послухайте «Голос діти», вони виконують ці пісні, дуже здорово все звучить, і українська мова саме красивіша. Георгій Марков, Максим Бодриченко. Новини 9-го каналу.